Італійка лігустика. Італіянка лігустика Кордован з півночі Італії. Така маточка підсаджена в рій. І вона зараз тільки починає розсіватися і нарощує свою бджолу. Ну, роєві бджоли, видно, карпатка сіренькі. А я сюди підсадив їм лігустику Кордован з Італії. Класна маточка, хорошо сіє. Сподіваюсь, для пилку буде саме те. Для маточного молочка, пилку. Воспіталки будуть класні з неї. А для цих цілей хочу спробувати італійку. От тут, якщо видно, везде засів її. Рамочка. Це видно, вона починає осваювати нову рамку. Бджолки доглядають за нею. Матка італійка, лігустика, Кордован, кольору Кордован, з півночі Італії. Матка італіянка, лігустика, Кордован. Бджілки добре за нею доглядають. Ну, от такий у неї засів в кінці серпня. 20 числа. Серпень 2016 рік. Ну, вже діло йде до осені. Клуби з бджілки ужались, сіють, засівають отакі от кружочки, готуються до осені. Це невеличкий райок, на 8 рамочках чи на 6 він. Такий от райочок. І сюди ми підсадили матку італійку. Лігустика, Кордован. З півночі Італії. Матка італіянка.